Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 23 листопада. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Земля в оренду, стягнення грошової компенсації за видобуток піщано-гравійної суміші. Зразкові дороги Вільховецька громада хизується своїми автошляхами. Зарплата для бюджетників. На Великоберезнянщині сподіваються на стабільне надходження дотації. Кінець голосування. Незабаром реалізовуватимуть громадські проекти. Що, де, коли? В одній з мукачівських шкіл провели незвичайний відкритий урок. На лінії розмежування на Донбасі посилюють заходи безпеки. Українська влада не виключає ескалації конфлікту на окупованій частині Донбасу. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Аби упередити та не допустити провокацій, посилені заходи в усіх контрольних пунктах в'їзду-виїзду, через які лише за останню добу пройшло майже 40 тисяч громадян. Зокрема, збільшено кількість прикордонних нарядів, активно використовуються технічні засоби контролю, до перевірок залучаються службові собаки, уточнюють прикордонники. До слова, цієї доби на Донбасі було гаряче. Троє бійців нашої армії отримали поранення, найнебезпечніше було на Луганському та Донецькому напрямках. Польща дала українцям додаткові дозволи на перевезення вантажів. Про це повідомляють на сайті Міністерства інфраструктури. За попередньою інформацією, польська сторона дала згоду на виділення українським автоперевізникам додатково 3 тисячі дозволів категорії Євро-3 та ще 3 тисячі категорії Євро-5. При цьому ці дозвільні документи польська сторона може передати лише 27-28 листопада 2017 року. Більше тисячі іноземним громадянам заборонили в'їзд в Україну через відвідування окупованого Криму. Про це повідомляє прес-центр Держприкордонслужби. Зазначається, що з початку року вже складено більше 2 тисяч адмінпротоколів за порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Прийнято більше 1300 рішень про заборону в'їзду в Україну іноземним громадянам за такі порушення, у тому числі майже сотні артистам та діячам культури. Раніше повідомлялося, що Держприкордонслужба із початку року заборонила в'їзд в Україну 70 артистам, у тому числі й тим, хто в обхід українського законодавства відвідав анексований Росією Крим. Нещодавно ми вже розповідали про приватні землі на ділянці українсько-угорського кордону. Наразі наші журналісти з'ясували, що на українсько-румунському кордоні фермер, котрий там орендує землі, видобуває гравій. Зараз в господарському суді відбулося чергове засідання у справі стягнення із фермерського господарства грошової компенсації в сумі майже 340 тисяч гривень. З'ясували подробиці скандальної справи і мої колеги, тож далі детальніше. На українсько-румунському кордоні видобувають гравій. За зверненням Мукачівського прикордонного загону, ще в липні поточного року представники Державної екологічної інспекції виявили факт самовільного забору піщано-гравійної суміші. Екологи склали відповідний акт, а потім разом із військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону звернулися до суду задля грошового стягнення в сумі майже 340 тисяч гривень. Цікаво, що гравій видобувають на земельній ділянці приватного фермерського господарства. Ця ділянка була надана в оренду та знаходиться в межах українсько-румунського кордону. Під час чергового судового засідання пояснення суду надав головний спеціаліст Державної екологічної інспекції, який проводив перевірку та складав акт правопорушення. На даній ділянці в районі прикордонного знака номер 282 проводиться самовільний забір піщано-гравійної суміші. У присутності представників Державної прикордонної служби, ми виїхали на місце і в ході візуального обстеження території установили, що на даній території на відстані близько 200 метрів від державного кордону проводиться самовільний забір піщано-гравійної суміші. В свою чергу представник відповідача зазначає, земельну ділянку площею 99 гектарів орендує фермерське господарство, що займається тваринництвом. Через те, що тиса, по якій проходить кордон, змінила своє русло, то й частина землі опинилася по той бік берега. Представник фермера каже, аби не допустити подальшого розмивання ділянки та для можливості ведення господарства, підприємець намагався повернути річку у звичне русло та створити погоджені з басейновим управлінням водних ресурсів річки Тиса резервуари для водопою скоту. І в проєкті відводу, і в всіх картах зазначено, що
Ми межуємо із державним кордоном і державно-слідовою смугою державного кордону. Тобто це йде по межі, а не по нашій території. Те, що Тиса змінила русло, ну, це не наша, по-перше, вина. По-друге, якраз ті прикордонні знаки залишилися фактично за Тисою. Де вони тепер, нам невідомо. А ще така важлива обставина, що Опріж все рівно має багато худоби, він повинен і штучні водойми утворювати, тобто забезпечувати життєдіяльність цієї худоби. Що ж до видобування піщано-гравійної суміші, що є предметом судового розгляду, то сторона відповідача посилається на постанову Кабміну, в якій піщано-гравійна суміш прописана як корисні копалини місцевого значення. Однак з цим категорично не згідні представники екологічної інспекції, які також посилаються на той самий документ та визнають його тлумачення відповідачам хибне. Перелік корисних копалин загальнодержавного значення. Сировина піщано-гравійна, галька, гравій, піщано-гальковий матеріал, ракуша. Може ще якась? Є внизу абзац, який написано місцевого значення. Пісок. Пісок – одне слово. Ваша честь, я ще раз хочу наголосити. Перелік корисних копалин відповідно до постанови Кабінету міністрів України 827. Для того, щоб переконатися, чи дійсно суміш є гравієм, суд затребував від екологів відповідні фотографії, зроблені під час інспекції на місці. Наразі, зі слів представника фермерського господарства, через те, що Тиса змінила русло, кордон змінився. І фактично частина орендованої ним земельної ділянки зараз знаходиться вже на території Румунії. Через ремонт на КПП «Солот» воно до 31 грудня діятимуть обмеження. Це пов'язано із заміною шпали, відновленням асфальту. Ремонтні роботи проводитиме румунська сторона, пункт пропуску «Сігіту Мармацієй». На закарпатській митниці ДФС радять громадянам та представникам бізнесу врахувати цю інформацію при плануванні свого переміщення через українсько-румунський кордон. Правоохоронці оголосили підозру двом закарпатцям, які займалися переправкою нелегалів. Сам факт порушення статті 332 Кримінального кодексу України поліція зафіксувала 29 жовтня. Тоді 8 чоловіків та 4 жінок помітили за 800 метрів від лінії державного кордону. При собі у них не було жодних документів, їх доправили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. Згодом правоохоронці вийшли на слід організаторів цієї незаконної переправи і у рамках досудового розслідування за місцем проживання жителя Перечинщини та Ужгородщини правоохоронці провели ряд обшуків і вилучили речові докази. Поліцейські знайшли 4 автомобілі, гроші, мобільні телефони та чорнові записи, які засвідчують причетність фігурантів до протизаконних дій. Докази всі вилучили. Чергового іхтіандра затримали на Закарпатті під кордоном з Румунією. Правопорушника виявили учора вночі прикордонники Мукачівського загону. Чоловік був у гідрокостюмі, не мав при собі документів. Із його слів стало відомо, що він громадянин України. Наразі затриманого доставили у підрозділи з метою проведення фільтраційних заходів. Виконання міського бюджету за січень-вересень поточного року, встановлення нічного режиму роботи, тимчасову заборону на проведення робіт із порушенням цілісності об'єктів благоустрою та інші технічні питання розглядали на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Детальніше далі. Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочали із розгляду підсумків виконання бюджету міста за 9 місяців поточного року. До бюджету міста надійшло доходів на суму з трансфертами на суму 922 мільйона, що на 24,6 мільйона більше, ніж запланований обсяг доходів. За звітній період за рахунок перевиконання дохідної частини на 106 мільйонів були збільшені видатки пропорційно на галузі, як загального, по видатках загального спеціального фонду. Головними сферами видатків із міського бюджету, як і в попередні роки, стала освітня галузь, соціальний захист та охорона здоров'я. В підсумку члени виконкому одноголосно ухвалили звіт. Перейшли до наступного питання, яке стосувалося тимчасової заборони видачі дозволів на проведення робіт з порушенням цілісності об'єктів благоустрою. Була пропозиція припинити видачу дозволів з 1 грудня, але в зв'язку з тим, що у нас ще є інформація, що у центрі надання адмінпослуг є звернення про такі види робіт, тому ми продовжили цей термін до 11 грудня. Це в першу чергу зв'язано з тим, що в зимовий період не буде можливості якісно відновити порушення цілісності об'єктів благоустрою.
Довгу дискусію серед членів виконкому викликало питання погодження нічного режиму роботи. Зокрема, в центрі уваги – заклад біля залізничного вокзалу, на роботу якого до поліції неодноразово надходили скарги від ужгородців. Зрештою, виконком вирішив не надавати дозвіл на цілодобовий режим роботи, а також разом із правоохоронцями провести спільний рейд закладами, де був відмінений або ж наразі діє цілодобовий режим роботи. Я дав доручення сьогодні провести аналіз звернень щодо порушення режиму роботи, щодо порушення громадського порядку в нічний час, саме в цих закладах, які у нас працюють цілодобово, в яких встановлений режим з 22 годин, з 24 до 8 ранку. У нас є члени виконкому, керівник місцевого відділення Нацполіції, який також узагальнить ці звернення. Ми проведемо додаткові рейди, вивчимо інформацію. І якщо буде така інформація, що ті чи інші підприємці або за місцем розташування їхніх закладів є систематичні або системні порушення, ми будемо виносити і будемо пропонувати приймати рішення виконкому про недоцільність роботи в нічний час таких закладів. На завершення члени виконкому заслухали доручення, що стосується розрахунків дитячого харчування в дошкільних навчальних закладах, ціна якого підвищилась до 43 гривень. Найприйнятнішою серед озвучених пропозицій зі слів Ужгородського міського голови стало фінансування по формулі 50/50% з міського бюджету та від батьків. До цього часу 60% вартості харчування сплачували батьки та 40% – міська скарбниця. Поки в багатьох населених пунктах бідкаються на погані дороги, у Вельховецькій об'єднаній громаді своїми автошляхами хизуються. За 2 роки тут вдалося відремонтувати не 0,1 кілометрів шляхів. Скільки ж коштів на це витратили? Та що ще у планах – дивіться далі. Нині дороги у Вельховецькій громаді не гірше європейських. Рівний асфальт, якісна розмітка, обмежувачі швидкості. Місцеві не натішаться. Кажуть, колись про такі автошляхи могли лише мріяти. Подивіться на вулиці, подивіться на тротуари. Набагато краще. Раз одна яма була. Кращі дороги стали. Почали вже заасфальтувати і наші улички, як кажуть. Такі вулиці, де не центральні. Дуже добре. Витратили на ремонтні роботи лише протягом 2016-2017 років більше десятка мільйонів гривень субвенційних коштів, отриманих на Вільховецьку ОТГ, в тому числі і за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Залучили і кошти місцевого бюджету. Зараз ремонтується дорога комунального нашого значення, місцевого значення. Це дорога Вільхівчик, це дорога село Сасово, комунальні дороги у села Вільхівські Лази, вулиця Миру, Добрянське, Миру, Борконюка, Вільхівцях, Гагаріна, Лесі, Українки. Тому що так вирішили депутати, щоб ми спрямовували ці кошти на місцеві дороги, яке дасть можливість комфортно почуватися і жителям, які проживають на окраїнах. Щоб не було пилі, грязі, чистота і порядок. Стосовно доріг загального користування, громада також готова брати участь у відновленні покриття, щоправда, лише за умови співфінансування. Тому що дороги загального користування користуються всі жителі області, не тільки нашої громади. І такий підхід, я рахую, як депутати прийняли, є вірний, і ми готові на це також виділяти на дорогу загального користування, які проходять через територію нашої громади, відповідно 50%. При умові, що 50% буде фінансувати обласний бюджет, там, чи може з дорожнього експерименту, як уже це вирішить. Тож проблему, яка турбує жителів більшості населених пунктів області, тут вирішують швидкими темпами. Сподіваються, за рік-два 100% доріг об'єднаної громади будуть відновлені. Ситуація з виплатою заробітної плати бюджетникам Великобрезнянщини поки під контролем. Принаймні, так запевняють місцеві чиновники. Але без надходження стабілізаційної дотації ймовірність боргу тут не виключають. Більше інформації знає Ірина Ковальчук, тому вона продовжить. 32 населених пункти, 28 з них мають статус гірських. Це Великобрезнянський район. Практично у кожному селі – садочок, школа, ФАП, сільська рада тощо. Тож бюджетників немало. До прикладу, у селі Забрідь працівників державних установ – до 20. У нас поки що ми якось виходимо так, що у нас заборгованості нема. Ще в нас такої не було, щоб зісталися без зарплати під кінець нового року. На автобусній зупинці зустріли кілька педагогів із різних сіл Великобрезнянщини. Користуючись нагодою, питаємо, чи вчасно отримують заробітну плату. На даний час заборгованості по заробітній платі для вчителів нема. Виплачують вчасно, вчителі задоволені. Обіцяють з 1 січня зарплату підняти, то уряд наш.
У селі Стричава всього два працівники ФАПу – фельдшер та й санітарка. Обслуговують 205 чоловік, у тому числі двоє діток до року. У них, по-моєму, один місяць є заборгованість, їх фінансує район. До Стричавської сільради входить, крім власне Стричави, і сусіднє село Княгиня. Школи це вже якби на район перевели, то ми вже її не фінансуємо. А у нас на роботі по сільській раді у нас заборгованості нема. Загалом у Великобрезнянському районі 20 сільських рад, 30 шкіл та понад 30 ФАПів. В основному заборгованість є в медичній галузі, там чомусь дуже погано із фінансуванням. В освіті на сьогоднішній день заборгованості нема. Будемо бачити, як до кінця року, я думаю, що в освіті питання буде вирішене, а в медичній галузі, я думаю, що там мало проблема. Аналізуючи наші бюджети, бачимо, що і порівнюючи з Перечинським районом, Воловецьким районом, бачимо, що по наших галузях приходить менша дотація, і в тому числі стабілізаційна дотація на виплати різних заборгованостей порівняно з іншими районами. Аналізуємо, бачимо, що 10-15% порівняно із тими грошми, які йдуть в інші райони. Великобрезнянщина самотужки без допомоги держави витрати району не покриє. Тож надія на стабілізаційну дотацію. Прийде стабілізаційна дотація 1 700 000, ну, і ми покриємо. Ми все працюємо, покриємо цю заборгованість до кінця року. Ми з надіями, що все будемо робити, щоб її не було. Ну, на сьогоднішній день ми якось ще вигрібаємо так, щоб її не було. Щоб її не було, щоб перш за все люди, щоб могли сім'ї прогодувати. Варто сподіватися, дотація вирівнювання надійде вчасно. І боргів з оплати праці бюджетникам до кінця року не буде. На Хущині розшукують 28-річну жінку. Наталія Бурч зникла безвісти із двору своєї свекрухи. Саме вона і звернулася у поліцію. Заявниця розповіла, що вночі її родичка залишила у спальні двох малолітніх дітей та вийшла з будинку. З того часу на зв'язок не виходила. Жінка середньої тілобудови, брюнетка зі світлими очима, на вигляд 25-28 років. Поліція звертається із проханням до усіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатися на лінію 102 або в Хусь. Відділ поліції. В Україні середньомісячна зарплата жінок становить лише 80% зарплати чоловіків. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Він пов'язує цей підйом зі зростанням мінімальної зарплати. Далі цитата. Очевидно, що цього недостатньо, адже ми чудово розуміємо, що питання оплати праці дуже тісно пов'язане в цілому із соціальним захистом родини, в тому числі і з майбутнім пенсійним забезпеченням жінок, зазначив віце-прем'єр-міністр. Розенко запевнив, що уряд працюватиме над збереженням та посиленням тенденції до збільшення рівня заробітних плат жінок відповідно до показників чоловіків. Лісівники, які перешкоджали журналістській діяльності, покарані. Нагадаємо, не так давно виник конфлікт під час роботи над сюжетом для Радіо Свобода у селі Лубхово на Тячівщині. Працівники лісгоспу кричали та погрожували журналістам розбити техніку. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства відреагувало на інцидент і призначило службове розслідування. Дуже порядний чоловік, дуже хороший лісник. Я не розумію, чому тоді так емоційно, але ситуація сталася така, що більше всього, я думаю, що він не хотів образити журналістів. Там є група людей, які вже на протязі, ну, навіть не одного десятиліття пишуть скарги, ініціюють різні перевірки, не дають можливості робити, десь перекривають дороги лісівниками на фоні того, десь того такого емоційного зриву, от під то попали і, скажімо, представники преси. Звільнили тому, що кожна людина має себе тримати в руках. Головний лісівник Закарпаття вважає, що професіонали з таким стажем повинен показувати приклад молодим, а не піддаватися емоціям. Валерій Мурга каже, припустився помилки, треба відповідати. Дорога на Рахівщині знову забирає життя. На автодорозі сполучення Мукачево-Рогатин 37-річний водій мотоцикла «Мустанг» не впорався із керуванням та влетів у бетонну огорожу. Чоловік жив у селищі Ясіня, їхав він на незареєстрованому транспортному засобі без шолома, від отриманих травм помер на місці. Минулого тижня завершилося голосування мукачевців за проекти бюджету громадських ініціатив. На розгляд містян було винесено 10 пропозицій, і за два тижні жителі Мукачева мали визначитися із найпріоритетнішим. Зараз конкурс уже завершився, підсумки підбили, і яку ж програму громадськості за кошти місцевого бюджету реалізують у 2018-му, розкаже Яна Шершун.
Можливість зробити місто кращим, зручнішим та затишнішим є у кожного. Для цього можна долучитися до конкурсу «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок бюджетних коштів. Саме так і вчинили мукачівські активісти, що вже не перший рік намагаються навести лад у парку на набережній Валенберга. Минулоріч за власні кошти та благодійні внески вони відремонтували декілька лавиць, з підручних матеріалів виготовили смітники та прибрали територію. Однак ситуацію це не надто покращило. Так сквер виглядає тепер. Пані Катерина проживає біля парку не один десяток років. Жінка згадує, яким цей сквер був колись. Це не парк, було чудо. Тут взагалі кругом була асфальтована дорожка. Діти бігали, тут росли, гуляли. Приходили з школи тут, проводили змагання тут, діти, садика тут гуляли, і тут рядом садик був. Діти тут мали відпочинок. А ми старі, а я ще молода була тоді, де 20 років було, мені вже малий родився. І бабушки сиділи, тут 4 скамієчки були кругом. Очевидно, що доля парку турбувала не одну людину, тому небайдужі містяни і вирішили розробити проєкт реконструкції та облагородження скверу. Ну, сам проєкт, який ми подавали, це є упорядкування в першу чергу цього парка. Упорядкування не тільки від мусора чи від грязі, яка тут є, але і спрямовано на розвиток дітей. Цей парк ми так і подали, мультиспортивний парк, і він передбачає майданчики, два спортивних майданчика, один турнікет для воркаут, другий для заняття скейтбордами, роліками, вело, і один майданчик для дітей. Ну, для дітей віком до 9 років. Отже, наступного року у парку на набережній Валенберга мають створити мультимедійні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Це передбачає великий проєкт. Крім того, набережної Валенберга стосується і малий проєкт, який здобув найбільшу кількість голосів містян. Другий маленький проєкт, який прийшов, це більше відноситься до впорядкування вже парка. Тобто безпосередньо сама набережна, лавочки, освітлення, урни. Сума передбачає великого 800, маленького 300. Всі, хто долучився до розробки проєктів та агітації щодо їхньої підтримки, кажуть, що в першу чергу керувалися бажанням покращити своє місто та подбати про його жителів – дітей, молодь, дорослих та людей похилого віку. Да, щоб діти мали чим займатися, а не ходити десь по закоулкам, курити, пити, і вести здоровий образ житті. Тут можна буде і спортом зайнятися, і мамочкам з колясками буде, для маленьких дітей майданчик можна буде погуляти, і для старших буде. І це все буде безкоштовно, що як буде, де в центрі в нас на даний час немає куди піти. І активне голосування, хоч воно було занадто складним, особливо онлайн через інтернет, це дуже важлива річ. І нарешті наш парк буде гарним, затишним, не тільки і стане окрасою нашого міста. Разом з тим, всі учасники проєкту закликають мукачівців долучатися до розвитку свого міста і постійно змінювати його на краще. До того ж, хто як не жителі громади знають, на що краще використовувати бюджетні кошти. Діти матимуть додатково де гратися, підлітки будуть мати місце, де займатися спортом. Я думаю, що парк наступного року буде зроблений на найкращому вигляді. Люди матимуть де відпочивати. Ну, і хочеться побажатися громаді міста Мукачева долучатися до суспільних проблем Мукачева, бути більш активними, більш, як сказати, цікавитися проблемами свого міста. Кожен може побачити, що він на сьогоднішній час в вираженому, занедбаному стані. Тут вже бачимо, їздять автомобілі, машини, безлад, вечорами твориться якесь Бог зна що. І тому створення цього майданчика для дітей, для заняття спортом, для дозвілля молодих мам, батьків, це однозначно є важливою, такою буде важливою окрасою, прикрасою міста Мукачева. Тому ми впевнені в тому, що ми раді в першу чергу тим, що ми є переможці. Ми показали те, що від громадян, від кожного мешканця Мукачева залежить дійсно майбутнє міста. Тепер проєкт ще мають затвердити на сесії Мукачівської міської ради. Проте перший і найважчий етап – донесення до містян необхідності облаштування скверу та їхня підтримка при голосуванні – подоланий. І всім мукачівцям дякуємо за підтримку!
Що, де, коли – популярна гра, за мотивами якої у Мукачівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 16 для дітей провели відкритий урок. Говорили на злободенну тему – Євросоюз та країни, які входять у нього. Як усе пройшло, знають мої колеги, тому детальніше далі. В період листопада-грудня у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 триває декада початкової ланки. Кожен клас з класним керівником проводить відкритий захід. Беатриса Георгіївна – вчитель 3-го Б-класу. Для уроку обрала тематику країн Євросоюзу. Проте, оскільки її учні – початківці, вирішила подати їм цю інформацію у формі гри «Що, де, коли». Хотілося їх чогось навчити, якраз щоб вони з цього заходу для себе щось взяли, які є країни, взагалі європейські країни, і які там є якісь звичаї, культура, традиції. Думаю, що сьогодні вони поповнили свій багаж знань. Семеро гравців гри змагалися із вчителями школи. Протягом 10 раундів діти повинні були відповідати на заздалегідь підготовлені питання від вчителів, що стосувалися культури різних країн світу. Після кожного раунду учні класу розповідали про ту чи іншу країну цікаві факти. Чи знаєте ви, що італійці не завжди пунктуальні? Найчастіше вони приходять на зустріч пізніше призначеного часу. Час у руху розкладі літаків, поїздів і автобусів вказує приблизно. А спагеті в Італії виробляють навіть для собак. Деякі учні допомагали вчителям і презентували знавцям музичні питання. Також дітлахи мали змогу презентувати народні танці. Ми недовго вчили танець, ми одразу все поняли і нам було дуже весело. Вчителька розповідає, що учні її класу дуже творчі, тому влаштувати такий відкритий захід було неважко. Готувати не важко, бо вони у мене якісь занадто творчі. Дівчата і танцюють, і співають, і я коли щось планую, то я вже мушу враховувати їхні побажання, обов'язково придумувати щось цікаве, щоб було для них. І обов'язково, щоб це щось було веселе. Школярі залишились задоволеними і дізнались багато нового та цікавого про країни Євросоюзу. Мені сподобалося бути знатоком, це було дуже цікаво. І я вважаю, що у нас все дуже добре вийшло. Мені сподобалося, що ми виграли і що ми дуже добре працювали. Мені все тут понравилось, я просто завжди приймаю участь, бо я знаю, що я це зможу. Я найбільше запам'ятав, що які країни є. Столиці. Наприкінці уроку дітлахи разом із вчителями виконали танець миру. Кажуть, раді, що мають можливість отримати потрібні знання. Дякуємо за урок! Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що побачите у часі п'ятниці, дізнайтеся далі. Масштабна реконструкція. Наступного року в Ільховецькій ОТГ планують відкрити відновлений будинок культури. Новинка у Мукачеві. У місті нещодавно відкрили перший рекреаційний пункт. На цьому сьогодні у мене все. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!